Прокуратуру Шевченківського району Києва сьогодні атакували захисники Десятинного провулку. Активісти вимагають припинити незаконну забудову історичного місця. Інакше, кажуть, будуть робити це власними силами. Війна за пам'ятку точиться вже давно, утім саме зараз будівельники активізувалися, нагнали техніки та позвозили будівельні матеріали. Церковники, які виступають замовниками робіт, стверджують, що буде зведено храм. Проте за документами значиться торговельний центр із парковкою. Тетяна Кругова продовжить. Перед будівлею прокуратури та міліції Шевченківського району, які знаходяться в одному приміщенні, активісти розстелили зелену доріжку. Не для дефіле, а для лозунгів. Міліція, захисти стародавній Київ! Міліція, захисти стародавній Київ! Захисники Десятинного провулку прийшли докоряти правоохоронцям за невиконання судового рішення. Місяць тому Феміда заборонила будівництво на підмурках палацу князя Володимира. Незважаючи на це, на місці працює важка техніка. Ми звертаємося сьогодні до прокурора Шевченківського району з вимогою, щоб негайно були зупинені всі будівельні земельні роботи на Десятинному провулку. Як відомо, Десятинний провулок забудовує Православна церква Київського патріархату. Священники зводять торгово-офісний центр. Навіщо він їм, не коментують. Яке відношення церква має до офісного центру? Іноді церковники прикриваються, що вони будують храми. Ну, про який храм йде мова на Десятинному провулку 3-5? Який храм? Це фактично офісний центр. І це фактично як готель або дорогі квартири для так званих священнослужителів та комерсантів. Свої звернення активісти принесли районному прокурору та начальнику міліції. Але прокурор району В'ячеслав Мармиш ще перед мітингом стрибнув у своє недешеве авто і поїхав геть. Замість нього до людей вийшов хлопчина і пообіцяв щось зробити. Зараз проведемо перевірку. За наслідками перевірки дано умові ґрунтовну відповідь. Начальник міліції теж наобіцяв перевірок, але по суті зазначив, що видворити будівельників вони можуть тільки разом із виконавчою службою. Виконання рішення суду в примусовому порядку займається виконавча служба. Виконавча служба вправі винести відповідну постанову і залучити до цього працівників міліції. Щоразу, коли сюди приїжджає міліція, будівництво припиняється. А якщо правоохоронці когось і застають, то максимум, що роблять, фіксують правопорушення. Припинити його, кажуть, не мають права. Чи будують у Десятинному провулку, активісти показали власними силами. Люди півгодини проривалися на майданчик, огороджений високим зеленим парканом. Незважаючи на протистояння агресивної охорони, активістам таки вдалося зайти досередини. Взагалі йде велике будівництво. Які палі вони тут забивають біля того дому, ось отут. Чи це можна назвати розкопки? На місце викликали міліцію. Вона тут була і вчора. Правоохоронці зафіксують проведення будівельних робіт і поїдуть. Ненадовго, бо завтра їх знову сюди викличуть. І так буде до тих пір, поки суди всіх інстанцій не ухвалять остаточне рішення у справі. Але до того часу церковники зведуть свої апартаменти.